Муніципальна варта займатиметься ще й екологічними питаннями Івано-Франківська, відповідно до рішення 13-ї сесії міськради. Це не кабінетний відділ, це не будуть клієнти сидіти і з вікна дивитися, що робиться в місті. Це хлопці, які будуть працювати в місті, і випадку необхідності будуть туди ж залучатися і інші працівники муніципальної варти. Будь-який час, чи вихідні дні, чи в робочі дні, вночі, в день і так далі. І тому ми свідомо йшли на те, щоб це було в цій структурі. Ініціативу мерії депутати підтримали, оскільки це сприятиме насамперед безпеці івано-франківців. Ми наслідуємо, скажімо так, європейський напрямок, тому що в Європі давно вже створені такі муніципальні варти. Але хотів би дізнатися, яку суму взагалі виділила міська рада на муніципальну варту. І хотів би порівняти з муніципальною інспекцією нашою. Тому що там, я знаю, що штат набагато менший, а люди дійсно роблять і виконують свою роботу, їм не вистачає штат. Можливо, об'єднати зусилля. Мінімальна зарплата старшого інспектора становить 5,5 тисяч гривень. Штат муніципальної варти налічує 4 десятки працівників. Це патрульні, дружини та адміністрація. Цієї кількості вартових недостатньо для забезпечення порядку в місті, переконані в мерії. Відтак, найближчим часом чиновники мають намір доукомплектувати штат, як мінімум на 20 чоловік. Вони будуть їздити і дивитися за тим, щоб дотримувалися тих вимог екологічних. Зокрема? Ну, зокрема, вже під осінь, щоб не було місць пожежонебезпечних зі сухою рослинністю. Якщо там є ці місця, то щоб там, якщо є заборона розпалювання вогню, то за цим слідкувати. Ті самі Вовчинецькі гори, щоб там не смітили відпочивальники. Дамби, місця відпочинку, це все має бути і чисте, і ну, культурно доглянуте. Ну, відповідно, сміття, викиди, ну, такого класу. Я собі так бачу ці проблеми. Ну і так, просто ми читали, поводження з тваринами. Так, і ще окрема стаття – це жорстоке поводження з тваринами, яке призводить там до каліцтва. До професійних обов'язків екопатруля відносяться тепер природоохоронні функції та протидія наслідкам стихії, в тому числі патрулювання території полігону в селі Рибне. Я приклад кажу, Елгава, тут Віктор Андрушович сидить, знає прекрасно це місто, 81 тисяча населення, 129 чоловік, в них муніципальна поліція називається. 120 чоловік, 129 чоловік муніципальна поліція. Це говорить про те, що нам, можливо, в майбутньому треба нарощувати варту і більше обов'язків по охороні публічного порядку, екології, також інших питань мається на увазі і по благоустрою міста. В екологічному патрулі працюватимуть троє працівників. Вони пройдуть спеціалізовану підготовку на базі обласної екологічної інспекції. Муніципальній варті бідкаються, поки немає належного технічного забезпечення. В перспективі для вартових буде придбано рації зв'язку. Віра Лучин, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.